Тут, сподіваємося, Поляниця завадить. Завадить російським генералам виконати дану Путіну обіцянку до 1 жовтня взяти Покровську агломерацію. Не тільки Поляниця, а інші види озброєння. Бо, як розповів військовий експерт Михайло Самусь, саме тому з російського боку спостерігаються такі просто ідіотські атаки з неадекватними втратами. Вони діють в напрямку поза розумінням використання людського ресурсу. Проводять так звані м'ясні штурми. Втрачають живу силу, втрачають техніку, яку, в принципі, за більш грамотного керування можна було б уникнути.